як підтримати зір в умовах відключення світла. Тетяна Маноєво, офтальмохірург, лікарка вищої категорії. Нині часто відключають світло. Чи шкодить очам перебування в напівтемряві? Насправді це не шкодить в залежності від того, що ми маємо робити в цей час. Тобто, якщо ми будемо відпочивати, то абсолютно це нормально, добре, ми можемо відпочивати. Але якщо нам потрібно виконувати якусь роботу, яка пов'язана з читанням, да, чи зоровим навантаженням, то це не дуже добре, тому що ми не можемо повністю використовувати свої колбочки, які відповідають, які це клітини, які є в сітківці, які відповідають за чіткий мілкий зір і за кольори. Вони не можуть при поганому освітленні повноцінно працювати. Тому ми будемо перенапружувати очі і відчувати певний час дискомфорт або зорову втому, болі можуть навіть бути в очах. Чи шкодять оку запалені свічки? Хочу сказати, що це цікаве питання, але насправді не шкодять. Саме око вони ніяк не шкодять, і ми можемо їх запалювати скільки нам хочеться. Чи правда те, що робота в гаджетах шкодить очам саме в темряві? Це дійсно так, тому що наше око фізіологічно має бачити все у відбитому світлі. Да? Особливо це денне світло, його достатньо для того, щоб читати, писати, займатися. Ми звикли і ми так побудовані, що бачити все, всі предмети, все, що нас навколо оточує, в світлі сонячному, яке відбивають ці предмети. Гаджети, вони, як правило, самі є джерелами випромінювання, тобто вони світяться, ми можемо там регулювати цю світлість, але це не є зовсім фізіологічно для нашого ока дивитися на об'єкт, який світиться, да, тому що, наприклад, сонце нас, як правило, разить. Якщо ми в темряві дивимося на дуже яскраве світло, так само воно нас може разити. Але в темряві, якщо ми комбінуємо цю ситуацію, в темряві дивимося в телефон, наприклад, або в якийсь інший гаджет, це додатково виснажує пігментний епітелій сітківки і може сприяти зниженню і фокусування, і зоровій втомі так само, і погіршення навіть гостроти зору з часом. Тому завжди стараємося мати ще якийсь додатковий джерело додаткове освітлення для того, щоб трошечки цей фон, контрастність його темноти і світлого екрану зменшувати. Уроки читання при свічках, ліхтариках. Які наслідки можуть бути? Я би хотіла сказати, що треба запалити максимальну кількість свічок для того, щоб дитина могла займатися. І так їх розташувати, щоб це світло, яке йде від свічок, не давало тіні на зошит чи на книжку. Тобто, щоб максимально можна було використати це світло. Як правило, вважається, що ми можемо займатися, коли працює лампочка в 60 Вт, це приблизно 60 свічок. Зрозуміло, що 60 свічок ми ніяк не запалимо, це неможливо. Тому треба все-таки старатися як можна більше запалити. А якщо буде мало світла, дитина буде швидко втомлюватись і вона не зможе свою увагу концентрувати і буде навіть роздратована. Тому якщо такі симптоми у вашої дитини виникають, це може бути пов'язано з тим, що займається недостатнім освітленням. Як допомогти очам, якщо доводиться часто працювати, навчатися в темряві? Звичайно, треба використовувати і вітаміни для очей, в першу чергу, для того, щоб підтримувати свою сітківку. Для дітей це можуть бути вітаміни з чорницею і такі препарати, наприклад, як візівіт чи слізовіт можна використовувати. Для дорослих це більш комплексні біологічні активні добавки для очей. Це може бути, наприклад, нутрофорте або ресвега. Якщо говорити про каплі, скажімо так, якихось капель так закапати і очі зразу перестануть втомлюватись, їх не існує. Але є каплі, які просто будуть стабілізувати стан слізної плівки, покращувати захист передньої поверхні ока, це якісні штучні сльози по типу Телоза Дуо, Хілокомода, Хілокомода Форте, Умастара. Достатньо багато зараз таких крапель є в аптеках, ви можете їх придбати без рецепта лікаря, але краще, звичайно, якщо є якісь проблеми з очами, звернутися до лікаря для того, щоб діагностувати їх і вже отримати більш індивідуальні рекомендації.
Які ознаки того, що очі втомлені і їм некомфортно? Ознаки такі. Якщо ви будете відчувати, що ви починаєте працювати і у вас якось починаються якісь дискомфорти, болі, сухість в очах, печія, вам важко сконцентруватися, якось розпливаються зображення в книжці чи на комп'ютері, куди ви дивитесь. Якщо починаються якісь болі за очами, головні болі можуть виникати, то в цьому випадку в першу чергу треба перевірити очі. Буває така ситуація, і зараз, я думаю, вона буде посилюватись при поганому освітленні, що якщо є якась некомпенсована, некоригована окулярами, контактними лінзами проблема з оптикою ока, да, тобто є якась короткозорість, астигматизм або далекозорість, це все може почати проявлятися, тому що умови освітлення не фізіологічні, умови праці стають поганими, і вони негативно впливають на можливість наших очей виконувати свою роботу. В цих випадках всі ті ознаки, що я сказала вище, вони будуть посилюватись. Тому знов раджу сходити все-таки на консультацію до лікаря, щоб провести повноцінну діагностику і зрозуміти, чи немає у вас якихось прихованих проблем, які були компенсовані, тому що ви працювали в нормальних умовах при нормальному освітленні. І якщо є отакі якісь проблеми, то в цьому випадку потрібно тоді вже буде підбирати окуляри, лінзи, чи можливо подумати про лазерну корекцію зору, щоб нічого не носити. Тобто всі ці питання можна буде вже обговорювати з лікарем після діагностики і консультації. Які є вправи, щоб покращити зір? Якщо говорити про вправи, це чудовий варіант підтримати свій зір протягом робочого дня в домашніх умовах. Вправи дуже не складні, ви можете знайти в різних джерелах різні вправи, але задача – порухати очима. Ви можете це зробити дуже просто, дивитися вверх, вниз, направо, наліво. Кругові рухи в одну сторону і в другу сторону. Важливо це робити хоча б по 10 разів і 3-4 рази на день. Більш ефективними, я вважаю, вправи, коли ви будете задіяти ще центральну нервову систему. Наприклад, ви можете поставити перед собою палець, вести палець, не рухаючи головою, максимально відводити палець, але очами старатися слідкувати за своїм пальцем. І так палець вести вбок, вверх, вниз, по діагоналі вверх та вниз, і старатися, не рухаючи головою, рухати очима. Це теж буде достатньо добре фізичне навантаження для очей. Разом з тим ви будете включати свою нервову систему в цю роботу, що буде більш краще впливати взагалі на стан зорового аналізатору. Ще раз хочу повторити, що вправи – це хороша така допомога вашим очам при великих зорових навантаженнях, і 3-4 рази на день ви можете їх спокійно робити. Але, звичайно, попередньо зранку достатньо важливо робити зарядку для того, щоб взагалі привести в тонус свій організм. Окрім просто вправ для очей, важливо, щоб ви не сиділи весь час на одному місці, не сиділи весь час за комп'ютером, і коли ви робите вправи, краще встати, наприклад, пройтися і навіть поприсідати, порозгибати шию, спину, тому що погіршення кровопостачання при змушеному положенні тілі постійному, да, коли ви сидите, працюєте за клавіатурою, дивитесь в екран комп'ютера, в цьому випадку погіршується кровопостачання, і в тому числі і очей. І додати до вправ для очей ще вправи там для шиї, порухати плечима, спиною, це було б взагалі дуже добре. Це б ще покращило ефект вправ просто для очей. Хоча б кожні 1,5-2 години робити вправи для очей, це було б добре. І вставати кожні 1,5-2 години, це теж добре. Я думаю, більше людей так і робить, хто працює за комп'ютером. Але ситуація в чому? Що якщо дуже ти будеш концентрувати увагу на роботі, то люди навіть часто забувають кліпати. І це один з причин, чому дискомфорт в очах виникає. Тому що коли ми не кліпаємо, ми не поновлюємо свою слізну плівку, яка захищає передню поверхню ока. І передня поверхня починає пошкоджуватись навіть сухим повітрям, яке може бути в кабінеті, в офісі. І це додатково фактор почервоніння очей. Тому в цьому плані періодичне зволоження очей краплями, про які я казала вище, це досить ефективний засіб, який можна використовувати. Яка дистанція має бути від ока до гаджетів?
відстань, дивіться, залежить від екрану, за яким ви працюєте. Якщо це телефон, це має бути відстань не менше, ніж 35-40 сантиметрів, 45. Тобто, чим більше екран, в який ви дивитесь, тим далі може розташовуватись комп'ютер. Тобто, якщо ви в стандартний екран комп'ютера хочете до нього наблизитись, сісти ближче, це говорить про те, що ваша гострота зору недостатня на цій відстані, і що у вас є якийсь дефект з оптикою ока, який треба відкоригувати. Чи в таких випадках збільшувати стандартний шрифт, наприклад, на екрані? Так, це вихід збільшення, але це просто, скажімо так, втеча від вирішення проблеми, яка є. Скільки часу мають відпочивати очі від денного світла в повній темряві? Бажано лягати спати не пізніше, ніж там 11 година засинати. Це максимально добре для організму. Тому говорити про те, що треба от певний час там спеціально від денного світла відпочивати, ні. Просто треба дотримуватись нормального режиму праці і відпочинку. І робити це так, як заложено в природі. Да? Тобто спати вночі, а працювати вдень. Я всім бажаю гарного зору. Я бажаю всім нам найшвидшої перемоги. Я бажаю, щоб ми всі на сьогоднішній день побачили цю перемогу і дійсно змогли її відчути. Слава Україні! Героям слава!